всі намагаються відобразити, що це нібито реакція уряду як зустрічні звинувачення до пана Гордієнка. Хочу просто нагадати хронологію подій. Коли даний чиновник, не працювавши і року, не ефективно виконуючи свої обов'язки, не виконавши майже третину доручень уряду, не виконавши 70% операційного аудиту підприємств, які він повинен був перевірити, був відсторонений від займаної посади 4 березня, пройшло 2 тижні, і після цього вже він виходить з обвинуваченнями уряду, який його відсторонив. Протягом цього часу відбувалося службове розслідування, і уряд оприлюднив результати цього розслідування. Тому про яку помсту або зустрічне звинувачення тут можна говорити?